Так, добрий день. З вами знову Мазур Ярік. Сьогодні у нас вже 18 жовтня. Посіяли ми вчора, це було 17-го, в одну тепличку. Таку тепличку, 3 сотки. Це вчора. Редиску. Редис Адель. Полив я туманкою, якраз туманка хватає на 6,5 метри, заливає. І буквально, зараз покажу, що я сіяв 13-го другу тепличку, і в нас Аделька зійшла. Ну, і мабуть, вона тут теж довго не буде, буде сходити швидко. Прошлий рік я сіяв числа 20-го, то в нас буквально на 19 грудня була виборка, продавали в рознь. Добре йшла, непогано, якраз минулися помідори, огірки. І редисочка йшла, правда, я в рознь продавав. Це була в мене одна тепличка, в другій була пекінка. А цього року, як пекінка дешева, пізніше та й. Тут в мене просто друге щось було. І я вирішив посіяти дві теплички Аделі. Аделька. От така тепличка невеличка. Показував вам. Зараз покажу другу тепличку і покажу мої всходи. Буквально за 6 днів. Оце 13-го понеділок. Отакі сходи, бачите, простою сівалкою сіяли. Може, сходи не всі зійшли, звичайно. Не сильно загостали, тому що отак тільки бросило. Ну, каша ще вилазить. Отака, тут теж так само 6. По боках я оставляв, по боках посадю цибульку на перо. Небагато буде, звичайно, з двох сторін, так само і в ті. У мене є 100 кг бросів, різні є. Це до Нового року, думаю, вийти. Прямо в землю я положу. Прошлий рік робив, дуже мені подобалося. Збоку пішло. По ґрунту ніякими гербіцидами я не ходив по редиски, зразу кажу. Ні весною теплички, і нічого почти не дається, бачите. Я пройшов, тут весною я, звичайно, про капелька лежить, а цей раз я купив. Протягнеться, просто-напросто протягнеться. Туманка, туманкою залью, помаленьку буде рости. І непогано, на водички. Тут в мене земля удобрена, непогано удобрена. Показую свої сходи, бачите. Такі. Трошки просухну, треба перебрати. Отакі є, бачите. Ще повилазимо де. Да, вилазить ще. Менші воє, вони вилазять. Може, де трохи більше пішло, вони вилазять. Якраз нормально буде трохи пізніше і скоріше. Редиска непогана. Калібр 10. Брав і 8 різниці, щоб я такої не бачив. Так як тепличка в мене одна пленка, бачите, одна пленка тільки. При морозах, пізніше, якщо великі морози, я просто-напросто накриваю агроволокном. Накривається агроволокно. А про бур'яну скажу, морози перші вдарують, якщо мороз буде редиски, нічого. А такі бур'яни, вони, звичайно, в'януть. А якщо які є, ну, не в'януть, пропадають, коротше. А якщо які є там більше, ну, непогано. Виривається тим самим нутрієм. От такі рядочки видно добре з тої сторони. Від сонця. Вже захід, вже вечір. Непогано, бачите. Щоб там багато я на ній взяв, припустимо,
то ножом, чи як кажуть. Ні, багато немає. Тут 3-4 вибірки. Пройшлий рік в мене була від, кажу, 19 грудня по 22 січня. Це перед водохрещем. Я обирав, а потім вирував все повністю, бо готовив. Все ж таки землю тоді пройшлий рік до картоплі. Я її вирвав, перефразував і садив картоплі. На другий рік, думаю, може після редиски ще раз кину редиску. Хоч вона пройшлим році, цьому році весною, звичайно, погано, але так як я вдома продавав, я дві теплички, теж в мене була ще крайня тепличка, теж продав, навіть не узив в купанні. Непогано в мене ще пішла. А чому едельку саді? Ну, дешевше в семенах раз. І якщо купляти селесту, вона дорогша в семенах і треба вже спеціальною сівалкою. Так шкода, щоб її за, як то кажуть, загущувати, тому що ця редиска, звичайно, селеста набагато краще. Набагато. А делька так, аделя. Кілограм, там, 600 гривень стоїть, навіть більше, 800. 800, там, пів кілограма брав 400 гривень. І тут в мене на тих дві пішло половину. Да, пів кілограма, ну, може, 300 грам пішло. А може і більше, трохи осталося ще. Це треба виміряти, я просто забув, бо брав ще літом. А кажу, тут по боках я просто цибульку кину. На базарі взяв там Штутгарта, небагато. Для проби просто взяв собі сіточку на 5 кілограм. І халцедон, наші тиканки, що садили. І в мене лишилася біла мілка салатна і синя мілка салатна. Тоже я попробую. Вона вже якраз вибиває, бо вона весняна, вважайте, садилася ще зимою, тож сіяли, а потім розсадили і розсаджували. Просто для проби, для себе. Для себе, ну як, щоб знати, що можна ще в такі теплички невеличкі кидати. А там будемо дивитися. Покажу далі, якраз тут знімаю в ті теплички. Вона прямо на очах. Тому що тепло. А потім, хоч буде і холодно, вона все одно росте, редиска росте. Як я сіяв її і в грудні пройшлий рік, кінці грудня, накрив тільки агроволокном, ну і в кінці лютого вже була редисочка. І непогана редиска була. Тільки сорт поганий, звичайно, взяв, вона мені не подобалась. А Адель, тільки буду, якщо сіяти, то тільки ту. Селесту, кажу, це треба спеціальним. Ілі тикати по рамках, роблять сівалки спеціальні. А я так, з того виборок 3-4 буде, це підпиш, коли вже зачищаємо. Просто вибираєш, яка крупніша, та й все. Тому що я кажу, нічого не давав. Під редиску я, вважайте, нічого. То, що в землі тут є, сипець, у мене тут був навоз, сипець п'ятигодічний, і сюди я ще давав деревесний попіл. Тож у мене я топлю дровами в плиті. От і воно все тут, вважайте, це органіка. На цьому я поки закінчую свій маленький огляд. Буде підростати, покажу, може кому інтересно. Таким, як кажуть, макаром сіємо, потім обирати будемо. До побачення. Кому подобалось, ставимо лайки. Як завжди, всім здоров'я. До побачення.